welcome. Nice to see you. Thank you so much for coming. Really, really good to see you. But it's a real pleasure. Yeah. How are you? All okay? Yes. Good. No, it's great to see you at the BBC. Are we okay to go through? Yeah, great. All right, wonderful. We've got all the news gathering, all the radio bulletins. And then you will later go upstairs to all the World Service and the Ukrainian Service. Yeah. А ти ж подумай. Ми стоїмо здесь, коли ми будемо виходити, хто тут? Okay, straight to my camera with a smile. Right, thank you very much, everyone. Thank you so much. Real pleasure. Whenever we're here for you. Thanks very much. Thanks a lot. Thanks, Це частина команди, тому що ми починаємо пізніше, а в цій галереї ми засудили. У нас перемога означає подарунок. Ефір вдвічі довші бюлетені, а у першій, так, ви знаєте, таким голосом, так. А я додавала, я думаю, що в мене вже двоє дітей, причому одна студентка. Враження, що ми все життя до цього готувалися. Давайте поїжджемо. Я молодо виглядаю, тому що в мене за спиною такий гарний жінний чоловік. Страшні фото про жінку з України. Хочу там змінювати на краще. Як всі діти. Я завжди так відповідаю. Ми якось, ну діти взагалі адаптують. Важко помінювати. І коли буде гаряча вода, щоб можна було прийняти душ, то тут... You know, for our lives, it's the war. Я можу бачити його кілька разів на тиждень. Це і була ціль наших загарбників терористично залякати утегія російської влади. Вони не вперше її використовують. Nothing can scare us anymore because we understand we have to keep going. I think your allies, would you like to see Ukraine's allies ahead? Is that something you'd like more help on? Бати Україні і генераторні установки, і все необхідне обладнання. Івент з цього приводу, я дуже сподіваюся, що і в цьому випадку представники... No, no. Where are you going? I'm going to the conference.